Это получается так. Вы знаете, у меня две теперь пропозиции. Пропозиция первая, я уже озвучил. Направить на допрацювання. Вже спущено. Зараз я розкажу. І друга в мене пропозиція. І Тимона. Заявник. Ви, як будемо так казати, ініціатор розгляду цієї справи на нашій комісії. І юрист. Удобний для юриста, можливо, час собратися. Написати заяву по тексту, яка прошена дати дозвіл. Не на приватну власність чогось там, а й положено на розробку документації згідно законодавства. Далі. Підскажи, які треба тут документи? Я перепрошую. А нічого слід, да, закончу, згідно законодавства, який має бути набор документів? Інна Вікторовна, хай зніме копії, які там ще потрібні для цієї справи. Після цього зверніться до керуючого справами, розмістити в інтернеті, згідно законодавства, витримати процедуру, щоб вона витягла 25 днів, і тоді вже нікого не буде. Повода? 20. Чи 20? Від чогось там, чогось відмовити, чи міський голова скаже, не підпишу, тому що воно не згідно законодавства, чи ще щось, щоб нікого не було, ніяких поводів відмовити. Громадянину як це... Значить, з нуля виходить. Дубко. Да. А от другому громадянину, який твердохліб, я вважаю, що надати треба відповідь на допрацювання. В зв'язку з тим, що на дану земельну ділянку отримана заява і в процесі розгляду міською радою ця документація, згідно результатів розгляду, буде приймати рішення, чи давати далі розгляд документів, чи відмовити. Я вважаю, що так. Відмовити чоловіку ми не можемо, тому що земельна ділянка на даний момент міської ради, вона не є приватною власністю і не надана цій людині. Вона має людину право. Я кажу повну юридичну підтримку в плані складення саме ініціатором буде і доповідачем. Тетяна Віхимовна, так як вона цей вопрос більш детально знає, я вважаю, а ми нададимо все. Заявник, все. Ми підготовимо всі повністю документи, нададимо правову допомогу. Що нового ви знаєте за 20 днів? У мене питання до вас. 20 днів – це щоб з проєктом відповідності до закону України про доступ до публічної інформації, вся інформація, яка створюється. І ви також, як суб'єкт владних повноважень, депутат місцевої ради, ваш проєкт має 20 днів бути оприлюдненим в средствах масової, в тому числі і на сайті, офіційному сайті міської ради. Скажіть, а що ви була заява від 14.04.2015? Датами, от чесно говорю. От, ні, ну на сайті воно ж було. Говорите, я не оперирую датами, чесно говорю. У нас на даний момент, допустимо, на даний момент є рішення, якому було надано надати, воно звучало рішення, надати громадянам Дубкуєва нову Сідорову дозволи на розробку документації. Але закрилась помилка підрахунки. І ми зараз мусимо, ми не робимо нове рішення, вносимо зміни в старе рішення. Які для цього треба документи? Треба копії підложити от це рішення комісії правової. Зніміть, підложіть. Мокре печатью, значить, хай дадуть і регіонал. Рішення треба земельній комісії. Які документи? Ну, а якщо я з висновком не згоден? Якщо я з висновком правової не згоден, це рекомендації, це не рішення. Воно немає, розумієте? Василь Васильович, це рекомендації. Рекомендації, пропозиції, вона приймається до виконання, а вона виконується. Положення про постійні комісії. Результатами вивчення розгляду питань постійних комісій є висновки та рекомендації, які підлягають обов'язковому розгляду. Розгляду. Ну це ж не зобов'язання. Рекомендація – це не зобов'язання, понимаете? Ви не зобов'язали нікого. Ви тільки надали рекомендації. Я посчитав, що стих ви порушили, перевищили повноваження правової. От і все. Ви не можете в плані, ви здійснюєте контроль, правова комісія, тільки контроль. Я можу члени комісії взяти помилитися. Ну там же не одна людина. Так як сесія помилилася, реакція на рішення комісії була зразу. Мною було надане доручення, так як повноваження мої такі. Надати юридичні висновки юридичному відділу і
земельного. Що було не зроблено? Це питання до всіх і до вас, Валентина Івановна. Скажіть, скільки лбами можна нас, депутатів, оце штовхути на депутатські комісії? Ви вже 20 разів вже в суді вирішили, бо тут вопрос. І була вже точка. Це вирішує заявник. До суду чи до президента йти? Чи до нас на земельну комісію? Це правильно, правильно. Я не можу примушувати. Подождіть, якщо законодавство передбачено, якщо спір не вирішується і є порушення прав громадянина чи юридичної особи, він йде до суду. Це крайня крапка, везде. Оскарження, дії, бездіяльності. А чому ви, держава-службовці, не можете разом з нами вирішити це питання? Я ще раз повторяю. Прийдіть, ми ж вам допоможемо підготувати проєкт рішення. Прийдіть, ми ж не знаємо, що... Валентина, а чого не приглашати тоді? Вы никогда не говорите. Ну кто инициатор этого всего? Ну скажите, кто инициатор? Кто их должен бежать? Чи попой? Вам процесс. Комиссия взяла, звалила на себя эти полномочия. На сессии Минской рады. Было озвучено. Так, никто ответственность не несет. Кто виноват? Депутаты Минской рады, земельной комиссии, потому что приняли не так, как ей потребно. Правова комиссия теж помиляется. А где шукать правду? Що депутатам казати виборцям? Якщо ви вважаєте, не згодні з цим, я ж ще раз говорю, якщо не згодні з висновком, є оскарження, і прежде всього судовий порядок цього оскарження дії бездіяльності. Якщо ви вважаєте, Валерійович, от дивіться, яка ситуація. Давай вже, якщо так вже дійшла до старту стадії ця переговорна, так сказати, процесія, людина написала заяву. Згідно законодавства, ми можна розглянути. Ми розглянули. Висновок позитивний. Звичайно, закралася ошибка підрахунку. Що людина на що все скаржувати? Ми просто бросити все, як депутати. Вопрос. А ви як службовець, удобне для вас время, повинні були підкоректувати і справити цю ошибку. Тому що людина не повинна нікуди ходити. Вона така сама громадянина, як і всі остальні. Тисячі дали, а на ньому споткнулися. Так от, чому я це веду? Если вы не согласны с выводами комиссии, значит, надо подкорректировать решение комиссии, собраться дополнительно, собрать их и сказать, ребята, вы вот тут неправильно вот это вот решение вынесли. Надо решение вот такое, для того, чтобы мы исправили эту ошибку. Если рада, допустим, депутатська комісія земельна, що це правильно, значить збираємо земельну комісію і справляємо наші ошибки. А його не треба теж приглашати. Людина не повинна сюди ходити і не повинна знати про ці всі наші просчети. Василий Васильович, якщо взяти з нульовий отчет, нульовий отчет, як це починалося, це починалося, як тільки я прийшов у міський конком сюди, грубо говоря, я це все наблюдав. Я порвався одно время зробити просто порівняльну таблицю навіть. Права одного і права другого. Мы же ушли от этой темы. Мы видим сейчас в приоритете права только Дубко Порошина. Но при этом же мы забыли про твердо хлеба. Правильно? Потому что в приоритете стало заявление Дубко почему-то. Ну вот если разобраться по сути, кто как подавал, кто какие права имеет, а то, чернобылец, инвалидности, вот это все, знаки. Я хотел это сделать, чтобы показать. Никто это, вам это не будет интересно. Потому что приоритеты было рассмотрение только толкались вокруг заявы Дубко. Правильно? Я за данного гражданина не голосовал. Я вам сделаю, пожалуйста. Порядок таблицу, правые повестки, хронологию могу сделать. Не получается. Нет, я просто, я сожрю. Сессия Минской Рады. Підписали скільки там, 15-16, да, другі підтвердили свої підписи. Большинством рішення сесії було надати Дубку. Значить, рішення сесії таке. І давайте все це усвідомити. Ми не розглядаємо, що могло бути, якщо б рішення є. Правильно. На даний момент його нету. Нету рішення сесії. Нету рішення сесії. А як же голосування? Ну так, подсчета нету. Переголосування не було. Не было же переголосования. Почему тогда же на сессии не вынесли переголосование, если была помылка? Сразу. Ну скажите. Мы нашли помылку, вот пожалуйста. Ну когда нашли? А почему, если такая, тогда были вопросы? Никто с депутатом не поднялся и не сказал. Михаил Валерьевич, давайте переголосуем, тут закралась ошибка. 18 подписей. Что можно еще доказывать? Скажіть, будь ласка. Ну там виявлено, в принципі, по відео. Ну відео, опять же, покажете. Ніхто не робив. От дивіться регламент, откройте. Ніхто не робив регламент. Не передбачено воно підписи збирання. У нас два віда. Зараз додався те, що електронно. І поіменним, і відкритим голосуванням. Якщо собрати, Тетяна Ефімовна, якщо вам собрати обратно вже ваших 18 підписів. Ні, а нам всі. 18 підписів і вернути це...
на голосування. Правильно. Я це треба ініціативну групу скликати, щоб винести таку пропозицію на голосування. Ну, добре, якщо на цей час є документ. Я за що говорю? Забрати цих же п'ять вирішили. Якщо на цей час ще раз. Буде вже у нас тоді буде. Шановний Петров, є підписи 18 депутатів. Що робити? Ну, у вас є 18, у вас їх є 15. Потерпіть. А де вони у вас є? Та зараз ми принесемо. Озвучено. Татьяна Вікторівна, я вам кажу про те, що заберіть опять, якщо у вас є 18 підписів, заберіть їх ще раз, 18 підписів, тільки буде там указано про повернення до голосування за цей пункт, і воно виноситься опять на сесію, і буде чітке рішення сесії, а не відеодокази, там, експертизи і тому подобне. Ні, такого не буде. Та чого не буде? Значить, ще раз кажу, що рішення сесії вже прийнято. Ми його не маємо. Ми можемо внести. Рішення не прийнято. Рішення немає. Поверніть його, проголосуйте і забули. І все. Ви куди? Я розумію, чому не зробили. У мене своя думка є, як Валентина каже. Хочу вийду, хочу вийду. Я за що кажу, а тоді буде рішення. Якщо ви повернете до голосування, буде рішення. Рішення прийнято, воно надруковане. Рішення прийнято. Нема, нема. Нема 18 голосів. Нема 18. Там написано, де у нас. Рішення не прийнято. Я ще раз кажу, 18 голосів. Вот, так то заберіть. А зачем мне собирать? Я не вижу. Артем Сергеевич, в протоколе чітко звучит в видеозаписи. Вот, рішення не прийнято. Не прийнято. Все. Вот ваше повернення. Можете зареєструвати? Тоді можна було, якби зразу. Значить, в березні місяці ставить підпись Юрко. Ну ви ж подали, скільки підписів? Ну скільки подала, скільки було, шановні. Ну ти голосував, ні, ти забрав. Давайте по факту. Скільки підписів поданої міському голови? 15? Значить. Це саме, дайте мені бумагу. Ну, Юрко Бондаренко. 15 подписей. В марте месяце додатково ставлять подписи Юрко. Додатково. Ну давайте потом каждый день будем себе носить. Додатково. Нет, ну по факту. Нет, ну подписи же есть. Подписи есть. Я тоже уже тут. Нет, ну подписи есть. Давайте по твердотребу решим. Да, давайте и уходим. Ну что, у вас было предложение? Шановний, верніться, будь ласка, в сім'ю. Будь ласка, давайте. Чи є-небудь пропозиції стосовно аргументовано? Я вже сказала. 20 фамілій. Скільки треба? Хай каже Петро. Збирає підписи, дали. Ні, при чому підписи до зараз? Я від цього відмовляюся, бо 18 підписів, я ще раз кажу, офіційно, вони є, вони можуть розглядати. Ви мене не чуєте, ми зараз про що ми зараз говоримо? Нам зараз треба, можна я скажу? Зараз у нас є твердокліт. Зараз ми йому пишемо. Ми йому пишемо на опрацювання. Чоловік приходить, йому письмо, він відкриває, читає. Відправлено на опрацювання. Шановний Петро, хто буде допрацьовувати? У мене питання. Все, давайте відмовимо йому в зв'язку з чим. О, це буде якраз. От. Щоб чоловіка було, він відкрив письмо, він мог зрозуміти. Мені відмовимо в зв'язку з чим. От. І все. А ми вам нічого там. Тетяна Ефімовна, я коли сідаю писати протокол, набор слов. Я не можу змотивувати чоловіка, щоб він потім мог прочитати. А чому набор слів? Є начальник Лисенка, вона повинна нам допомагати. Ну що, ну дай протокол. А я вже, так. Відмовити на підстави чого? Не придумати щось. Вони ж їдуть. Вони ж їдуть. Лисенка і начальник. А можна один вопрос? Ну на місяць ми можемо в будь-якому случаї. Та ні, я до працювання, правильно? Ні, ну я за що кажу, ну чоловік відкриває письмо. Я теж проходжу. Васильович, ну чоловік відкриває письмо, він повинен читати. Мені відказали на опрацювання в зв'язку з тим, ну, наприклад, там, нема почтової адреси. Чоловік уверенно знає, що йому треба йти, чи нема то. Йому треба чіткий відповідь. Я коли сідаю оцей набор слов печатати, я не знаю, як змотивувати. А можна спросити? Я не знаю, як змотивувати. Алло, а якщо, смотрите, а якщо ми говоримо о том, що в связи з устраненням той ошибки і того, то есть вопрос по даній земельній ділянці розглядатися не може. Як правильно? Это ну, можно написать, я не знаю, там, что на данный момент решается питание на данный момент. Нет, смотрите, это по факту юридическому, да? По формальному факту ответ дается. Это не он и может выявлять его дальнейшую работу в этом плане, да? Но в связи с тем, что там выкрыта помылка, да, комиссии вашей, 21-26-01, то рассмотрение этого вопроса, ну, именно по этой, по Чапаеву 108,
не продолжается. Но это не... Ну, как сформулировать, как ему написать ответ? Вот я сейчас пишу протокол, потом... Можно я напишу? Сейчас сяду, с колес напишу. Отдадите юристу, он проверит и принимайте это как... Хотите, если вы доверяете, я прямо сейчас при вас буду писать. Михаил Валерьевич, если вы людині сейчас, допустим, там домовитесь, да. Мы не можем дати відмовитися, нам ми можемо рекомендувати тільки сесії, відмовити таку на таку. Да? Це виходить, він не може розробляти документацію по умолчанию, він должен звернутися в суд, да. І винять наше рішення. Да. Да? Це буде відмова. Ну, це ж ви рекомендувати будете, це ж ви як дорадчий орган, грубо говоря, міської ради, що сесія приймає, що відмовити. Він либо обжалує, либо не обжалує, це ж вже його право. Василь Васильович, к вашому вот этому... І це заява... Ну, тому, що ви сказали, от, Михайло Ильич сказав, да, я от якщо туди додаю, тільки єдине що. От це вся ваша формулировка ровная, а якщо йому туди додаю... А чи посад тут серий? Серий? А, тут посад большой человек. Это мій посад. Можно прибрать? Конечно, можно. Там колеса. Потому что он не катится. Он не катится, вы представляете? Ладно, давайте, шановный. Давайте, нет, я там можно закончу, да? Ну, давайте, я сказал, сразу комиссию надо было перенести, потому что документы нам дали не по регламенту. У меня есть пропозиция. Комиссию нашу залишить открытой, но зібратися завтра в повному обсязі, чтобы присутня была. Начальник, а? И завтра не уезжайте у себя. У вас не было один раз на комиссии, ничего страшного. А у меня завтра у вас, я тоже кажется, не буду. Только что вопрос. Вы же сами сказали на доработку. Хай доработают. Не, вот то, что нормально. Вот Василий Васильевич сказал, да? Туда, если только оставить одну маленькую добавку, да? В связи с тем, ну, відмовити. Ну, не надо, в связи с тем, все, не четко. Все, я говорю, в связи с тем, что... Решение по данному участку земли было принято еще 26.01 в связи с установленной помылкой голосований, которое при исправлении внеможливливает питание вообще рассмотрение данного вопроса. Я вот о чем говорю. То есть это устав при тому, что, я вам сформулирую. К тому, что сказал Василий Васильевич. Ну, да, абсолютно. Хорошо, нашу то есть умница предложение. Ну, да, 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 ему есть только единственное, что добавить туда вот эту уставку. Что, и согласуетесь с юристом просто. Вы согласуетесь вместе. Не, ну я вас напишу, чтобы эта пропозиция была. Ну, отнесем. Конечно. Но туда только добавить вопрос. Так и выключите это тоже. Да выкиньте его, зачем? Кого выкинуть? Что? Кого? А что? Да что выкиньте просто. Такая, это у мужчины же сады. Да не надо, мы ее не поднимем. Да не тело, среднего. Среднего, то вон. Нет, ты же не что-то выкинули среднего. А что я неправильно? Ну я тебя умоляю. Я же не знаю, конечно, среднего, ты иди. Хорошо, хоть на комиссии смеяться стали, тоже хорошо. Это и то большое правильно. Ну, я думаю, так только сформулировать. Тогда оно у вас будет ровное, и оно не будет внеможливливать подальше працю в этом направлении. Чтобы человек открыл, у него четко и ясно было. Чтобы, ну, я... ну по данной отказано, ну, да, этому человеку не интересует. Он мне сам лично сказал, мне все равно где-то, у меня есть запись, я с ним разговаривал тогда. И никогда я ему не угрожал. Я 5 минут с ним... Да не надо опять спускать. Поэтому я хочу сказать, что он мне говорит... Все равно, где мне дадут участок земли. Слово «дело» не при счет. Я понимаю, что это решает мэры и села решают. Два человека. Все. А я прошу прощения, подписано кем? Им это или представителем? Все. Вот это сейчас. Мать. Ну, мать, у нас же матушка, у них там есть даже. Не, я просто доверяю. Заяв вообще от матери. Все, не проблема. Не, ну давайте так. Я считаю, что чтобы мы себя, ну, так сказать, все тут не уводили в тему, да, и глубже того, что есть, не копали, потому что это не наша проблема. Есть заявление, да, оно нужно рассмотрено. Да, я так считаю. Надо все, 100% согласны. Формальный признак есть формальный признак. Его нужно отрабатывать. Поэтому единственное, что получается такая картина, она формально сложилась, тоже не влазит ни в какие дискурсы и прочее. В соответствии с устранением ошибки прекращается вообще тема для обсуждения, она снимается взагалі. На разработку, во власть, куда угодно. Она там снимается, все. То есть, по сути, с устранением ошибки тема 26.01 вырешена по сути. Все, крапка. Поэтому я считаю, что парня нельзя, отказать ему в каком-то вопросе нельзя, а поставить эту тему, чтобы она была в разработке. Это да. Ну тогда Михаил Валерьевич пусть помогает, так сказать, вот эту вставку тогда прочесать и все.
А пропозиція Василь Васильевич. Ми робимо відмову, чи треба працювати? Та я ж не... Відмовляєте, тільки вказуєте за цю ділянку, Артем. Тільки за цю ділянку. Ви не відмовляєте взагалі, не маєте на то права. Ж колегіально, ми рішуємо. Ну, він подав на цю ділянку. Так, тому на цю землю, він звичайно дуже... По цій землі ділянці, в зв'язку з тим, то-то, з урахуванням того-то, все. Тому що з моменту... Тогда, получается, вы порождаете сами с момента устранения ошибки, получается двойное право. Как оно может быть двойным правом? Оно юридически невозможно. Порядок? Да. Порядок на месте? Да. Даже чиби снял, дружу, смотри, Саша. Всякого джипа. Так, Михаил Валерьевич, ну так чому вписуємо протокол? Та він ж вам не може сказати. Я вам не можу, ви приймаєте рішення. Я намучуюсь писати. Ну, Петров. Ні. Петров, ви приймаєте рішення. Формулювання, я вам допоможу. Зараз прийде Вася Петров вже ж. Значить, давайте соберемо вже на закриті двері, щоб ніхто нікуди не виходив. Не заходить. Хай вже вони конкретно прийдуть. Я купляв. Будемо щось... Как она себя чувствует? Ну что, ой, Наше предотвращение вывод. На земельной делянке автоматические решетки. Все. Поэтому на этой земельной делянке не смогут. А остальное не выключать его из этого поиска. Вот и все тогда. То есть это к тому, что вы сказали, вот эта отсталка маленькая и все. Какие проблемы? Что, внесешь пропозицию, Василий Васильевич? Я не знаю, если мы сейчас на право на допрацювання, что люди нам можуть зробити? Вона може розробити. Делать надо вам этот, як его, проект розробляти. Вона може позначити, так если рішення буде надане. Не, если відмова, то може. Ні, если не відмова, на допрацювання. На допрацювання, ну, вполне возможно, що може. А потім після допрацювання, що писати в протоколі? Ну, це столкновення інтересів, розумієте? Все адекватно, зеркально буде вести. Зачем это устраивать? Вы же устраиваете эти гладиаторские бои. Хорошо, ладно. На яка мотивация відмови? Потому что есть ошибка, которая скрыта и которая принята комиссия. Поэтому при исправлении ошибки результаты голосования 26.01 уже унеможливлюють подальше розгляд будь кого, будь чого на ту земельну ділянку. Потому что питання вирішено по суті становится. Как вы же ошибку виправляете? Какие проблемы? И как вы выправляете ошибку, все. Здесь не стоит вопрос 15, 18 или полтора землекопа. Вопрос стоит о том, что есть решение комиссии. Кто с ними согласен, кричите ура. Не надо никому ничего предъявлять. Все. Вы рассуждать должны, как бы исходя из того, что у вас есть. Ну это, смотри, какая ситуация. Сейчас, если мы необоснованно людині відмову, вона, людина, іде и розробляє документацию, помочь з них згоди. Пусть идет розробляє. Вы ей відмовили на писание відмову. Нет, а как вы можете ей дать згоду? Мотивации, то, что нет, секунду, как вы можете ей дать згоду, Василь Васильевич? Если вы установили все помилку, и вы ее повинні, что сделать? Виправити. И как только вы ее виправляете, но нема начальника земельного відділу, робота... Подождите, вона не является членом вашей комиссии, Василий Васильевич. Тим не менее, документация... Нет, ну тогда давайте еще раз делать, комиссия сделает... Мы решение не принимаем. Василий Васильевич, комиссия сделает по одному и тому же вопросу два одинаковых. Давайте еще раз выйдем меряться, это, вот там, органами. Давайте еще раз устроим чекарду. Вы же сами еще спровоцируете. Ну ладно, вы два раза дали это добро комиссии. Бог с ним, мы пошли на тяжелый вопрос, выяснял вам. Ну нельзя. Артем, як ти? Хорошо. На следующем тижні. Ну, нормально. Так, а що вам дасть?
Так у нас, у вас нету тяги, у вас решено, у вас помылка вызнана, ничего не сделано. Господи, да что ж такое-то? Сейчас вы, если ему дадите добро, значит, так получается, вы против той помылки. Получается, одна комиссия вызнала помылку, другая назвертая на ней, выдающая два решения по тому же вопросу. И опять это признается Алексеевым, сказал, что это неправильно. Я это знаю, что это неправильно, вы это знаете, что это неправильно. По одному адресу. Отказать ему? Я думаю, что... Вот по именно по этому адресу только с формулировкой. Именно эта вписка должна быть, то, как вы сказали, Василий Васильевич, должна быть именно конкретика. Именно по этому адресу. В связи с тем, что есть то решение по устранению помылки. Как только эта помылка устраняется, а она устранится при любом раскладе, значит, соответственно, вот то решение сессии, оно уже все, решено питание, по кому эта земельная делянка была дополнена. Василий Васильевич, у моего ребенка, честно говоря, сейчас повышенный этот, температура 39. Ну, честно говорю, сижу. Так принимайте решение, так, конечно. Что уже рабочий день закончился? Давайте, какие проблемы? Просто юридически. До опрацювания. Ну, ваше решение же должно быть, я же не знаю. Примите решение. Я же не могу повлиять на как-то на ваше. А что касается? Ну, так... Я же не могу. Связку. Связку. Причину. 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 А ну, мой комиссию, чтобы была помылка. Так тогда не отказ должен быть. Тогда не может быть. Как? Казнить нельзя помиловать? Это она уже вызнана. И кто уже же вызнана помылка. Попович и Крюк. Хорошо, ставим на голосование, на даты. И голосуем. И подождите, справлять мы же только что балакали. Завтра или послезавтра вы приходите заявнику. Інну Вікторовну, по возможности, если она будет в состоянии. Завтра ні, бо двох членів комісії не будет. Ні, ви вам не нужні. І з юристом пропрацьовуєте, які надо документи. У мене теж завтра не буде. Значит, после завтра. Мы не нужны, мы не нужны. Чего? Это вопрос не за я. Чтобы за это питание зібралися, это громада, наши выборцы, надо за них. Хорошо, с понеділка, пожалуйста, робите день. Давайте, кажіть, не закриємо. Так я прошу прощения, у меня один вопрос. Сегодня вопрос по твердохлебу, да? Если, как Михаил Валерьевич говорит о том, что есть только или-или, ну тогда у вас действительно совсем нет выбора, да? Потому что признать его право, значит, тогда поставить под сомнение и свои, и решения правовой комиссии. Не признать по данной делянке, это только то, что вы реально можете сделать. У вас инструментарий не два выхода, а всего лишь один. А процессование тут? Потому что... А? Ну, опрацювання ж тут не є. Ну, тут нема, звісно, я о чому говорю. Тут опрацювання, то у вас нету ніякого. У вас на сьогоднішній день тільки один вихід. Признать по этой земельной делянке вопрос исчерпан. По этой земельной делянке вопрос исчерпан. И ответ должна дать, и обязать выконком дать відповідь. Пропозиція, пропозиція чия? Що ви розрішили в смислі? Що не моя пропозиція, а пропозиція не можу. Хто вносить? Я на Юхімову. Вносить. Ну відмовити, а що тут робити? Ну ми ж з вами розрішились. Ребята, 08.04. Ми з вами проголосували. Перше, в зв'язку з помилкою про підрахунки голосів при голосуванні за пункт 2.3, пункту 2 проєкту рішення про надання дозволу на розробку документації. Та оскільки сплив термін розгляду заяви Дубка М.М., внести зміни до проєкту рішення. Так це мається в виду по цій земельній ділянці, ребята. Ми ж за цю земельну ділянку. Ми ж йдемо один річ, а ми теж. А ми ж не паралельник Мирасич. Ми кажемо за Чапаєва 108. Друге питання, за яке знову проголосували. Так то не брали Василь Васильович, за два чоловіка на одну земельну ділянку. Надати думати на надання земельної ділянки. Власне, ми ж по вулиці Чапаєва знову. Ми ж з вами ось голосували, протокол, голова підписали, секретар на той час комісії, Макарова Тетяна. Ну, от зараз можна, знову ми розглядаємо. Тетяна, смотрите, давайте немножко так, от этого. Вот смотрите, что получается. Вы сейчас даете доопрацювання, да? Значит, через два дня вы все равно не закончите, да? Там через два или три дня сессия, так? 29 числа. Значит, тогда сесть выходит... Четверг. А? Четверг следующий. Ну да, то есть время просюй такое. Сейчас получается, что мы должны будем тоже, а что нам сидеть сложа руки? Значит, тогда уже к нам сюда к вам ходить нечего. Мы тогда начинаем идти по вопросу это того, что совсем в другую сторону ходить, да, для решения вопроса. Получается, что вы на сегодняшний момент не можете вы принять никакого допрацевания. Вам же известно постановление, вернее, решение комиссии от 11.02. И все. Но только по этой делянке. С обязательной допиской. Відмовити, но тільки по этой делянке. В связи с тем, что вопрос с урахуванием решения правовой комиссии вычерпанный, решенный. Все. Надо еще раз ему Петрову сформулировать. Да, зв'язку. Зв'язку с тим, що питання відносно. Зв'язку з тим, що питання відносно.
земельної ділянки за адресою вулиця Чапаєва, 108. Ти тільки половину написав, перу речі. Можна я добавлю? Надати рекомендацію земельному відділу, надати от туди, в связи з тим, що от це, і все, точка. Надайте рекомендацію земельному відділу, хай не виконують, і дають так вийти. Не треба їй це розказувати, не є обов'язково, прикрашіть. Питання відносно земельної ділянки за адресою Чапаєва, 108. З урахуванням рішення постійної комісії. Від 11.02.2016 року. Від 11.02.2016 року. З урахуванням рішення Тетяни Хімі, не спішіть. Постійної правової комісії. Ну так, просто в зв'язку з неузгодженням вирішення питання по заяві до вступу. А такого нету слова нигде. Такого слова нигде нету. Они не могут опираться при решении комиссии такого слова. Рекомендация. Відмовити. Нет, это Михаил Валерьевич. Нет, пусть они сформулируют что-то. Михаил Валерьевич, вы когда я просила помощи, вы говорите, я вам не даю права. Не, ну вы же определились. Нет, запишите. Решение правовой комиссии. Запишите сначала. Тело будет, напишите, а потом уже будет там. Потому что этих слов нигде нет, их нельзя писать те слова, которые ни в одном документе не присутствуют. Від 11.02.2016 року вирішено, по суті, відповідно. Та все щось ви так уже заумно, ви хочете, що написав так. Ні, ну подождите, ну уже говорить, що він вас кого пишет, не знає, як далі писати. Згідно положення 1.2.1.9. Положення про постійні депутатські комісії. Потім обратно буду йти. Звісно, пункт власні. Ви забудете це в своїх структурах. І надати рекомендації начальнику відділу земельних відносин. Ні, а при чому тут? Це набор слов. Мені треба сказати, відмовитись в зв'язку з тим. Тетяна Євгеновна, должно звучити, рекомендувати земельному відділу надати відмову заявнику того-то на підставі того-то. Все. Все. А не оці рішення. Я думаю, не так. В зв'язку з тим, що на даний час є... Що питання вирішено по суті. Все. Є заява від іншої людини, і вона на даний час розглядається. Воно не вирішено по суті. Когда, с того момента, когда правовая комиссия приняла это, и все. Подождите, мы же голосовать. Вася, да, ну куда, ну есть. Ну так ну что мы воду в баре, ну скажите, что мы сейчас пишем, давай, пишем, давай, пишем, давай, прогитуйте раз, нормально, четко. Василий Васильевич уже все готово, нормально все, лотерея. Связку с на розгляді міської ради перебуває заява за даною адресою від іншої особи. На телефон. Скажи, ну повторюйся все на телефон. Пишіть його, я сам забуду. Зв'язку з тим, що на даний час, на розгляді міської ради перебуває заява за даною адресою від іншої особи. Пишіть його, бо я вже забуваю. Неправильно, Василий Васильевич. От того, що прибувала там заява, не буває. Но вы меня хоть не разочаровываете. Это не может быть основанием несколько обращений. Вот не может. Про вызнание помылки, да, но не про вызнание того, что три заявы наших товарищей. Оно не может быть основанием. Прекращайте. Не, ну почему? У вас есть решение комиссии. У меня человек недавно приходит ко мне человек, говорит, мне вот выделили земельную делянку. Пишу, говорит, а мне, говорит, можно и на этот проект, разрабатывать. Ну, вот напишите заявление, и все. И ведомовый. И надиктуйте вот то, что у вас там есть. Подождите, вот, уже все есть. Сквозь помылка, где вот это прочитайте, пожалуйста, Артем. Там набор слов, что просить. Набор слов. Я напишу. Если включить одно, можно. Как выбрать, можно написать? Хорошо. Давайте сформулируем 3 минуты и уходим. Что ты написал? В связи с тем, что на данный час на розгляді міської ради перебуває заява від іншої особи.
Надо. Не может такого. Ні, а ти, это не основание. Ні, а перше, що я коментувала? Тетяна Юхимовна, давайте так. Якщо це пропозиція Горнєва, то це Горнєвки. Якщо це ваша, давайте дві пропозиції. Я не можу писати от трьох чоловік. Правильно говорить. Ви прийміть, продиктуйте, Тетяна. Давайте одну. Ви свою проголосуйте. Є Василь Васильович. Шановні депутати, ви ще не забули, що камера пише. Ні, я не знаю. Ми нічого не вкрали, нікого не вбили. Нікого нічого не вбили і нічого не... Давай, доїхали. Якимо? Там флешка стоїть. Озвучуйте так, як ви. Ми вас підтримуємо. У зв'язку з тим, що питання... Медленно, медленно. Возьми на телефон. Ну так он уже писав. Засніми і... Вон диктофон возьми. Скоро диктофон є. Давай я сніму. Незаконно, но тем не менее. Відмовити в зв'язку з тим, що питання земельної ділянки і за адресою Чапаєва... Що відносно земельної ділянки по вулиці Чапаєва 108. З урахуванням рішення постійної правової комісії від 11.00. Це рекомендація буде на рекомендацію. Вирішена по суті відповідно до вимог чинного законодавства. Крапка. Ні, то буде відповідно до рішення, а не до рекомендації. Рішення, все одно вправляється рішення. Вирішено, рекомендувати. Правильно, вирішено. Рекомендація. Перше слово вирішило, а потім рекомендація. Вирішили рекомендувати. Напишу я завтра постанову. Ну, буде як постанова. Ну, ти хорошо, звісно, постанова. А яка постанова? Я говорю, можно слово заменить постановил. Ради... Не надо, ну таких слов нету. Ни в одном решении комиссии. Зачем использовать иностранные слова? Мы постановили, мы вырешили. Ну, я же не против. Пишите, что вам ваша пропозиция. Я сказал уже. Все, стою уже написал. Прочитайте. Відмовити в зв'язку з тим, що питання земельної ділянки за адресою Чапаєва 108 з урахуванням рішення постійної правової комісії вирішено по суті. Від 11.02. А як комісія ми правової вирішить? Я не знаю. Що, що вони будуть? Можна я зараз скажу один вопрос? Рядом є юрист, то може... Смотрите, когда ситуація-то простая. З моменту прийняття комісії рішення, установление помилки. Уже то решение нечего. Я материально ответственность за это. Мы там надиктуем туда что-нибудь. Пожелание напишем. Полезные ученые. Вы записываете это как. Давайте голосуем. Давай, за что мы это набор слов. Набор слов. Нет, смотрите, вы отказываете по этой земельной делянке, потому что питание вырешено по сути на представе с урахуванием решения правовой комиссии. С момента выхода правовой комиссии от 11.02 наслідки юридичні дуже прості, що оскільки іншого не встановлено, вона не оскаржена нігде, то тогда она уже то рішення, которое прийняло, оно є нікчемним, то матеріали того голосування по тому вопросу. Ти нас вбиваєш з прицелу. Я вам наоборот його направляю. Надо з тобою работати в рамках. Надали слово заступникам. Надали слово для заступників, щоб не надо висіти. Ні, почему? Обіцяю. Як вирішено по суті? Покажіть мені, я от з цим пройшов з вулиці, покажіть мені, твердіть слова, як воно вирішено по суті? Рішення було прийнято депутатами на той сесії, відмовити в зв'язку з тим, що неправильно почитало. Дальнішність, якісь рекомендації, рекомендації, рекомендації. Вирішення по суті, це коли вас буде надати дозвіл на розробку документації. Оце вирішення по суті. І це ще не вирішення по суті. Вирішення по суті буде надати приватну власність такому-такому земельному. Можна задати. Можна я задам мнение, Василь. Один вопрос задам я. Хорошо. Если сессия приняла решение и написано не 15, было бы сразу 18. Какие бы наследки были? Считалось бы это решение по сути или нет? Да. Тогда вот я вам скажу, тогда вы сами себе не противоречите. А я не и когда вы сейчас сказали, Василий Васильевич. А вот, я себе не противоречу. Решение надо читать. Я не хочу здесь с вами спорить. Написано, ведмовое. Еще раз говорю, с момента вызнания помылки, то решение не ничемное. И если оно не оспорено, это есть юридическая практика. Вы со мной хотите спорить? Давайте будем спорить. Принимайте любое решение, то и на это не закрывает. Правовая комиссия, ваши коллеги. Это сессия, не может вы не поняли. Вы знаете, помылку. Вот послушайте, я сейчас закончу, Василий Васильевич. Комиссия решила, да, давать рекомендации. Вот эти не выполнили ее. От позиции человека, который лежал и выполняет свои обязанности, это не зависит от заявных, понимаете? И
и все не может страдать. Юриспруденция от особыстой думки людей. Не может страдать. Василий Васильевич, вы понимаете, что это сама сессия. Давай, все. Я прошу ставьте на голосование. На голосование что? Что за записав секретарь? Пропозиція ще була. Шановний пане Маслов, верніться. Ми хочемо, ви навіть знаєте, що ви хочете. А я з командою. Він за людей. А хто сказав, що я щось голосував? Я сказав, на слух. Хай Гітлер, да, теж запрещено. Минуточку, минуточку, минуточку. Зачитуй. Пропозиція Тетяни Юхимовни. Відмовити в зв'язку з тим, що питання земельної ділянки за адресою Чапаєва 108 з урахуванням рішення постійної правової комісії вирішено по суті. Від 11-го. Ставлю на голосування. Жди, ну людина отримує цю бумагу. А вже яка суть того питання? Ну хай ти розібрається в землі. І надано тоді дубку, і все, точка. Якщо ви хочете далі, надо другому. Ну рішайте. Я задаю вам вопрос. От ви вже старі сітоволки. Смотрите, якщо б 26.01 состоялось рішення комісії, да, і не 15, було б 18, які це наслідки тоді голосування? Це було б, вважалось би, що 26.01 наданий дозвіл на то-то-то-то. В связи з тим, що тепер виявляється, що це є власть із міської ради, то там же є передача. І до 14.04 це повинно було зроблено. Но в результаті противодействий посадових таких. До вас це не йде зовсім, ні до одного депутата. Тому що ви то, що потрібно, ви все приймете. Но противостояние и неисполнение их своих служебных обязанностей приводит к этим катаклизмам, и мы должны опять тут с вами разбираться в том, что эти не исполняют. И это лишнее. Поэтому нужно их обязать, пусть они занимаются своими прямыми обязанностями. А у вас есть дела посерьезнее, кроме этого, несчастного Чапаева 108. Игорь, вам должно быть правильно сформулировано. Ну так давайте, он же не хочет формулировать, он специально затягивает, чтобы сидеть до утра. Он же не придал ни одного предложения. Ну не придает ему предложение. Ну хорошо, тогда ну я выскажусь в этом плане, если вы... Я могу высказаться просто. Давай, Сережа, ты имеешь право высказаться, на, дай ему. На, дай ему это почитать. Не, не, я... Вот ведь, получай, людина вот эту відповідь. Она сказала, вот там... Ну, я слышу, меня. Я слышу. Эту відповідь, ты можно почитать, что мы это что-то добираем. Ты вдумайся. Людина не, чекай, я с тобой согласен. Ну, я понял. Ну, пока читал, да, слушай. Ну, понял я тебя. Человек пишет заяву. Прошу разглянуть заяву. Мы надаем ему відповідь. В связи с тем, что на данный час где он уже подписывает? Хорошо, ему не надо так подробно, я совершенно с этим согласен. Василий Васильевич, я с этим совершенно согласен. Я же согласен, Василий Васильевич. Что вам отмовляется? Все, крапка. А мотивация? А кому я должен мотивацию? Секундочку. Вот это я не пусть мотивирую. Нет, смотрите себе. Василий Васильевич, я задал ей вопрос, на который она убежала, не стала отвечать. Смотрите, я задал вопрос, сколько раз она направляла, сколько принималось решение сессии. Ни один раз. Это за этим влечет, что ваш вопрос рассмотрен, и вам не повезло, к сожалению. Все, это называется рассмотрение вопроса. Это есть закон. Вот он, я Петрова найду. Тут я расскажу. Он здесь. Игорь, ты меня, наверное, слабо. Тому, увага. Не, ну давайте, все, мы вас выслушали, давайте, поправим, ну заражай. Відмовити в зв'язку з тим, що правова комісія вирішила визнати факт помилки лічильної комісії під час підрахунку голосів при голосуванні за підпункт 2.3 пункту 2 проєкту рішення про надання дозволу на розробку документації землеустрою, а саме 2.3 Дубку Михайлу Михайловичу, який проживає по провулку Віктора Штагера, 3, квартира 38, на земельну ділянку для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель. Татьяна Федоровна, от ви першу половину прочитали дуже красиво, і на цьому треба зупинитися. Якщо ви зараз половину протоколу будете переписувати, от він якраз, Василь Васильович, буде стопудов прав. Він стопудов прав. Ви совершенно правильно сказали то маленькі два слова, які, да, відмовився із тим-то, тим-то. Не так пише, я не розумію, що ви написали. Читайте.
За издевательство над пенсионерами. На розгляді міської ради перебуває заява від іншої особи. Ні, ні, справа, це не основання. Ми питали, якою особою. Ми повинні ще факти доказати. Тетяна Ефімовна, диктуйте, я вам ще скажу. Тетяна Ефімовна, можна вас прочитати ще раз? Тетяна Ефімовна. Мотивірована в зв'язку з тим, що на даний земельний... Тетяна Ефімовна, прочитайте, пожалуйста, ще раз. Я запишу цю тему, що зробимо. Начало, прочитайте, пожалуйста. Відмовити. Розгляду заяви, тверда хліба. Щось один пішов Петро, а Басто пішов шукати з концами. У двох. У двох шукає. Так як ви мені у розгляді вашої заяви. Так як ви в тверда хліба. А ну розгляді заяви тверда хліба. Ми ж тверда хліба розглядаємо. Так як виявлені, визнані факти помилки лічильної комісії. Оскільки. Постійна комісія. Під час підрахунку голосів. Комісія встановила. Опять ще скажуть, повноваження нема комісії встановлювати. Встановила. Під час підрахунку голосів при голосуванні за пункт 2.3 пункту 2 проєкту рішення лапка про надання дозволу на розробку документації. Це ще. Під час. Голова комісії? Що з членами комісії? Ось думайте, що ви робите? Ось дивіться, людина написала заяву, як його фамілія? Твердохліб. Твердохліб, написав заяву, прошу надати дозвіл на розробку документації. Ви пишете, відмовити в зв'язку з тим, що якісь там пункти, щось там мета, признана якоюсь комісією. Не за коротко, в двох словах, в зв'язку з тим, що на даний час воно на розгляді в міської раді перебуває. В зв'язку з тим, що на даний час на розгляді міської ради перебуває заява від іншої особи. Хотите, я вам подскажу один простой. С каким датой написано эта заява? Секунду, какая дата? Секундочку. Можно? Василий Васильевич, да, задается, не надоеется. Иншая особа написала заяву на розгляді міської ради. Какого числа? А тут не указано. Обратитесь, пожалуйста, какого числа эта заява? Так яка розробка тих документацій, якщо вона вже приватизована? Там земельна ділянка розроблена. Ні, ви не туди. Какого числа эта заява? Можна сказати? Они тоже знают. Ну вот эта заява, которую вы утвердили. То, что у нас есть. Смотрите, секунду. 6.04. Уважаемые члены комиссии, отдаем ответ сразу. 6.04 заява, да? Татьяна Ефимовна, ну давайте, если вам, ну я думаю, что вы что же хотите, 26.04, правильно? Сегодня у вас какое? 21. Да. Ну, сколько дней вам дается на ответ? 30. В чем проблема? Что нужно сегодня делать? Я вам предлагаю вот что делать. В связи с тем, что вам есть объективно необходимо пройти ту сессию 29 числа с учетом вот этих двух решений вашего и правовой комиссии, сессия примет решение, и тогда вы на основании уже решения сессии, установленный законом срок от 6.05 до 6.05, вы даете ответ. На 29 вы не нарушаете никакой закон. Вы сейчас можете абсолютно четко провести вопрос о том, что перенести в связку с сессией и рассмотрение. Давайте на вторник. У вас нет. Вы должны зайти за сессию. После сессии. За сессию, за 29 число. На этой сессии не будет принято никакое решение. Ну хорошо, мы посмотрим, какие проблемы, Василий. Так я и так знаю. Основания. Ну какие основания? Какие основания? Давайте мы сейчас попробуем. Я объясняю, Игорь, я вам сказал, вы меня не слушаете. Сказал много раз. Смотрите, 28.04 вы приняли решение, ваша комиссия. Никакое решение не приняло. Тогда я вообще ничего не понимаю. Подожди, я объясняю. Комиссия, это не принимает решение. Комиссия рекомендует. Вы приняли решение рекомендовать, Василий Васильевич. Вы приняли решение рекомендовать. Вы по этому поводу должны представить туда проект решения. Совершенно верно. Игорь Александрович, да. Вы сюда пришли для того, чтобы просто поплакать. Василий Васильевич, если вы хотите сказать, что ваша IQ больше моего, я встану и соглашусь. Я людина дуже толерантна. Да, я вам объясняю. Если вы хотите, или ваш представник будет просто заявника, если заявник ваш хочет получить результаты, а не просто говорение, словоблудие, надо выполнить определенные, как бы сказать, правила. Назовите их, пожалуйста. Вот Игорь Юрьевич на сессии озвучил, какие они должны быть. Это должны быть документы. Это должно быть в интернете, это размещено решение. 20 дней должно быть в интернете. И только после этого оно может быть раздано сессии.
якщо цього не буде, ніхто розглядати не буде, це буде обратно. Незаконне рішення. Невже це так сложно? Прийти на юриста. Василь Васильович, я зараз абсолютно соглашусь. Заяву. Розмістити його на законодавство. Ви вже просили конструктивно. Я говорю, що ніякого відношення, все те, що ви сказали, к заявнику Дубку немає. Жодного відношення. Потому что его задача была одна – написать заяву. А все остальные ваши перипетии между выконкомом и вами – это ваша тема. Это вы должны были обеспечить после 08 числа там где-то. Ну зачем мы Дубля включаем? Зачем? Вы говорите так, будто я должен бегать и выставлять это в интернет. Будто я должен уговаривать юриста подписаться. Есть инициатор этого проекта? Есть? Есть. Есть комиссия, представитель комиссии. Они подписали. Я сам завтра пойду с этими документами, обходите их. Если он напишет мне крюк, он должен написать, с этим делом не согласен, с таких-то представ. Или согласен, просто подписать. И вот тогда с этой бумажкой можно выходить. И я не собираюсь участвовать в этой теме за то, чтобы за кого-то выполнять обязанности. Поэтому не надо об этом говорить. И еще раз, я вот начал тогда эмоционально, я сказал, что этот заявный кутер, что вы скажете, не имеет жодного отношения. Вы не имеете права сейчас давать дозы. Единственное, что я вам предлагаю, абсолютно нормальную тему, как выйти всем, не вдаваясь нам с вами никакие противостояния. 29 числа сессия. После 29 числа вы примете решение. Тем более 28. А сегодня 21. Через неделю принимается решение сессии, и вы до 6.05 вы даете решение человеку, не нарушая законы, в рамках закона про здоровье громадян. 30 дней. Все. Игорь Александрович. А что сессия покажет? Татьяна Якимовна, Игорь Александрович, сколько раз пытались вы вынести на сессию? Василий Васильевич, это говорит о незадоволенности. Конкретно, я задаю конкретный вопрос, сколько? Ну сколько уже же уносится, я же выхожу на третью сессию, да. Хорошо, забудьте, много.